пішла в той ясень. Це барбулись чи ні? Я не знаю. Там не треба рекалючого. Вовки, вовки. Це що, барбулись чи що? Дуже мудро. Можна рибачку. Я кажу, Аня, зараз не трави поїдь, там вечором доїться буде, будеш кровояти. Ну, корова буде їсти, трави доїться. Ну, траву ще буде. А куди я вразі не дивлюся? Вони сюди, куди їх на річку дівають? Ну вони в домі ховаються собі, все, сидяться в теплі, все. Їм по барабану, в них тут таке. Ну там на річці, раніше вони тут улітали, а зараз зимою там на річці. Маса. А є тут речку розбавити? А у вас така сама Маша? Да, у нас Буся і Маша. Не, алло. Я не буду сюди сопити. Ну, тут сюди зробити. Може, це є енергія, це є. Що? Такі полі, такі, типу. Знаєш, як ти за мною вийшов сидіти? Боже, я чекала, вони все чали за тою дівчиною. Ми тоді теж на сайті чекали в цьому парку студентів. Може, пішли до ослика, ослик тут звали. А вони опа і на нас ловили свою банду. Я мала, що лебедь тоді щось на нас цілі. Ага, я бігала. Де тут риску таємно, що ви тут? Яка найбезпечніша тваринка? Найнебезпечніша? Що ні? Найнебезпечніше, що найбезпечніше? Небезпечніше. Пірані. Пірані? Так. Яка? Будь-яка. Thank you.
Ну, я могу сказати. Лазить! А ну! Ну, ладно, не можем. Ой, ты. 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 Ну, ладно, не можем. Ой,